Шість адміністраторів Уманського центру надання адміністративних послуг працюють із громадянами, які з набранням чинності закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку мають оновити свої дані. Звертатися сюди можуть громадяни України, незалежно від зареєстрованого місця проживання, каже заступник керівника установи Інна Гущина. Для того, щоб оновити свої дані через ЦНАП, необхідно особисто прийти до центру. При собі необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код та через адміністратора ЦНАПу, через портал «Дія» заповнити заяву для актуалізації даних військовозобов'язаного. У заяві необхідно указати прізвище, ім'я по батькові, дату народження, фактичне місце проживання, номер телефону, адресу електронної пошти за наявності. Після того, як заявник підписав заяву, адміністратор роздруковує витяг з оновленими даними та видає заявнику витяг. Графік прийому Центру надання адміністративних послуг здійснюється згідно графіка прийому. З понеділка по п'ятницю з 8 до 15 години, в середу прийом здійснюється з 8 до 20 години.